Ну, такі персонажі, як цей Гордон, вони дуже добре вміють адаптовуватися до будь-якої влади. І будь-яка нація, яка будує свою державу, вона повинна розуміти, що є таке поняття інформаційна безпека. І питання інформаційної безпеки – це питання, яке навіть має належати до компетенції Ради національної безпеки і оборони країни. І в нашій державі дуже сильно недооцінюють таких речей. Нібито думають, що, мовляв, якась там свобода слова, яка насправді використовується виключно для того, щоб агресор міг проводити свою інформаційну політику на території тої країни, яку він хоче окупувати. І замість того, щоб реально жорстко карати подібних інформаційних кілерів в нашій країні, яка є дуже сьогодні слабкою, дозволяють їм розвиватися. Ви пригадуєте ту ситуацію, коли такий собі Гордон аж на цілій прес-конференції тоді ще колишнього президента Порошенка звернувся до нього з проханням захистити його від свободи. Тому що він неправильно висловився стосовно Шухевича і Бандери, і їдучи з якимись своїми концертами до Львова, він очікував якоїсь дії від патріотичної громадськості, зокрема від нас, від націоналістів, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І знаєте, що цікаво? Замість того, щоб почали переслідувати отаких українофобів, отаких, які сьогодні при теперішній ситуації починають поширювати, ну, скажімо, абсолютно антиукраїнські позиції, роблячи інтерв'ю з Поклонською чи з іншими одіозними фігурами. Завтра інтерв'ю з ким чекати? З ДНР, ЛНР, отими сепаратюгами-вожаками? Післязавтра з ким чекати? З кремлівськими пропагандистами? І все це буде під прикриттям якихось там журналістських кроків? Так от, Аваков своїх слідчих прислав не до Гордона і йому подібних, а прислав до представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І переслідував, і до цього часу переслідує українців-націоналістів, які вболівають за те, щоб в Україні був створений національний інформаційний простір. За те, щоб національний український продукт повністю заполонив засоби масової інформації.